Виставку автомобілів організували на театральному майдані в Тернополі. Військовослужбовець з позивним «Найк» показує авто, яке привезли з передової. Каже, на ньому виконували бойові завдання у найгарячіших точках. Ми її використовували всюди. Остання її поїздка була, це передмістя Бахмута ми працювали. І нас накрили мінометним обстрілом. Машина все-таки змогла виїхати ще своїм ходом, звідом. Ну, відповідно, але вже тормозна система побита, мотор пробитий, і машина не в робочому стані. А так вона була Харківщина, ну, Донбас, Бахмут, це всюди вона всі їздила. Відпрацювала на 100% себе. Відновленню та ремонту авто не підлягає, каже військовослужбовець, тому використовуватимуть його як музейний експонат. На виставці представили також 8 автомобілів, які передадуть в один з армійських підрозділів, розповідає представник благодійного фонду «Колеса перемоги» Ярослав Колодій. За його словами, від початку повномасштабної війни відправили на передову 350 автомобілів. Ці автомобілі в більшій кількості – це з Великої Британії. Ці автомобілі з правим кермом, вони мають переваги, оскільки військові, вони не знають про те, що в Європі є правокермові машини. І коли вони стріляють, то вони стріляють в водія зліва, а відповідно водій сидить справа. І ми маємо багато вже підтверджень того, що коли залишалися хлопці живими, так, в зв'язку з тим, що зліва фактично якби водій сидить справа. Ці автомобілі, вони легкі, вони не сідають в болото, мають високу відстань між землею і дном автомобіля, це називається кліренсом. І вони чотирьохведучі, тобто всі колеса крутяться, і це дає можливість вивозити з тих місць, де машина інша не проїде. Під час благодійної акції збирали гроші на придбання автомобіля для 2-го стрілецького батальйону імені Тараса Бобанича 67-ї окремої механізованої бригади. Про це розповіла волонтерка логістичного центру допомоги бійцям АТО Христина Фециця. Для цього влаштували благодійний ярмарок. Продавали картини, розфарбовані гільзи, сумки, одяг, наклейки та сувеніри. Гроші на нове авто для військових дає 4-річний тернополянин Владислав Боднар. На виставку він прийшов з батьком. Потрібно кожного дня допомагати, кожного дня приділяти цьому увагу. Потрібно допомагати там, щоб хлопці стримували. І кожного участь важлива завжди і кожен день. На придбання авто для військових зібрали майже 60 тисяч гривень, розповіла Христина Фециця. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.